Нову платформу немонетарної допомоги Charity Club презентували у відкритому лекторії «Просто неба» в Національному історичному музеї. Музей – це не обов'язково тиша, але завжди історія. На початку зустрічі застосували старовинний засіб примирення. Гостей запросили у барабанне коло. Мабуть, воно допомагає домовитися без слів, тому що коли люди входять в один ритм, вони відчувають один одного і взагалі можна дійти до тієї точки, коли все взагалі неважливо, і усі в колі почуваються, ніби вони одне ціле. Ритм барабану, він синхронізується із ритмом нашого серця. Тому коли ми чуємо цей ритм, то нібито ми чуємо себе внутрішніх. Після 3 місяців спільної роботи учасницям пані патронеси є про що звітувати, але в царині захисту людей, що піддалися насильству, багато речей делікатних і непублічних. Тому кожна з учасниць презентації розповіла про свою частку у справі. Юлія Сегеда представляє юридичний супровід. Зараз те, що ми робимо спільно в рамках цього проєкту пані патронеса, це більш дієво, більш ефективно. Комплексне надання такої послуги виводить нашу постраждалу, нашу клієнтку зі стану ось такого, знаєте, коли вона вже звикла до такого становища, до такого насильства, він виводить її до соціуму, до виходу в соціуму. Вона може позбутись цього насильства, тобто вона може дійсно розірвати коло і може не повернутися в коло насильства. Це одна з найоб'ємніших потреб для клієнток пані патронеси. 100% під захисних сьогодні – це все-таки жінки. Процеси з розірвання шлюбу, оформлення опіки над дітьми, розділ майна – це лише частина історії, де потрібна правова допомога. Тож серед партнерів мережі з'явилися і пани-патрони. Адвокатське об'єднання «Атлант» тепер допомагає через платформу немонетарної благодійності. А спочатку просто звернули увагу на діяльність Анни Карпеченкової у соцмережах. Час, коли трохи вникли, звісно, розумію, що пані патронеса – це такая территория, знаете, вот спокойствия и надежды, когда женщины, девушки, которые оказываются в ситуации с применением домашнего насилия, намного проще им в этот момент бороться. То есть они понимают, что они не сами, что есть кому за них постоять, что есть кому оказать юридическую помощь, кому оказать материальную помощь, кому оказать просто моральную поддержку. Нефінансова благодійність через платформу Charity Club – це участь не грошима, а товарами чи послугами. Це такий сайт, на якому ті соціально відповідальні бізнеси і просто окремі громадяни, які готові допомагати послугами, товарами, зможуть знайти ту постраждалу дитину або жінку, або навіть і чоловіка, які страждають від домашнього насильства, які гостро потребують цих послуг. Підопічні пані патронеси почасти потребують доволі специфічних послуг, які, виявляється, не просто організувати. Якщо є можливість і допомогти охороною, ми будемо також дуже вдячні, тому що ситуації є різні. І навіть такі, які стосуються саме небезпеки для життя жінки і дітей. Презентація мережі пані патронеси і платформи Charity Club досягла своєї першої мети – заявити про актуальність і знайти партнерів зі схожими цінностями. Ми в нашому навчальному закладі створили центр дослідження питань, пов'язаних з домашнім насильством та насильством за ознакою статі. Перший крок – це буде проведення спільних тренінгів для представників соціальних служб та поліції. І ми будемо підписувати меморандум про співпрацю з організацією пані патронеса в частині надання первинної юридичної допомоги нашими студентами, викладачами. У нас є юридична клініка «Істина», яка буде працювати з надання допомоги. Мережа допомоги жертвам насильства відкрита до партнерства, яке не обов'язково оприлюднювати. Зареєструватися на сайті платформи можна непомітно для широкого загалу. Ольга Володимирова, Ігор Бездільний, новини 9 каналу.